У Івано-Франківську відбувся черговий навчально-атестаційний збір з КУДО. Його особливість – суттєво вищі вимоги до спортсменів, аніж це було дотепер. Зокрема, бійці отримували нові і складніші завдання у базовій техніці, а також демонстрували свій рівень у спарингах. Такі випробовування в підсумку підкорилися кожному спортсмену. Далася в знаки багатотижнева підготовка. Екзамен не тяжкий, я так думаю, бо я давно на нього хотів попасти, і мені не важкий він, бо я відпрацьовую всі техніки. Підтримували спортсменів їхні рідні та близькі. Батьки навіть наймолодших худоїстів визнають, прогрес від занять очевидний. І не лише в фізичній силі, але й в поведінці. Вони стали такі самовпевнені більше, не бояться маю на увазі такі доросліші хлопчиків, не бояться, здачу віддають, такі сильніші, стали мужніші. Вже традиційно екзаменував прикарпатських бійців президент Федерації КУДО України сенсей Ігор Самохін. Він висловив своє захоплення рівнем техніки вихованців місцевого тренера Івана Хмелівського. Я от проїхав вже 7 областей в Україні за 7 за цю неділю. Дуже доволен всіми спортсменами у всіх областях, но тот уровень техники, который показывают вот эти малыши в Ивано-Франковске, это очень здорово. Я просто знаю, насколько сложно мы этому научить, чтобы в таком возрасте так четко делали, выполняли технические аттестационные требования. Загалом экзамен з КУДО склали майже 120 спортсменів. Через велику кількість вихованців іспит довелося проводити у дві частини – для молодших та старших бійців. Тепер місцеві кудоїсти готуватимуться до наступних змагань – з ближнього бою. Роман Турій, Андрій Гаргара, Новини 402.